Задля забезпечення цінової стабільності на період воєнного стану запроваджують моніторингові перевірки цін. Залучені усі працівники Держпродспоживслужби в Закарпатській області. Проводяться не планові перевірки, а проводиться саме моніторинг. Моніторинг цін. Ми лише фіксуємо і зауважуємо на окремий ряд продуктів, які є регульованими. На сьогоднішній день це становить як борошно-пшеничне, макаронні вироби, батони, яйця, курячі, масло вершкове, сметана, молоко, морква, картопля, лікарські засоби і бензин 92-й, 95-й. На окремі товари зазначеного списку було запроваджено державне регулювання і декларування. На них запроваджено регулювання торгівельної надбавки в розмірі 10%. Це хліб житньо-пшеничний, батон, крупа гречина, цукор, пісок, борошно-пшеничний вищого гатунку, макаронні вироби вітчизняного виробництва, вермішель з борошно-пшеничного вищого гатунку, молоко пастеризоване жирністю 2,5% у плівці, олія соняшникова, яйця курячі категорії С1 тільки, птиця, тушка куряча та масло вершкове жирністю 72,5%. На інші товари роздрібні ціни формуються в режимі вільного ціноутворення. Проводиться щоденний моніторинг. Суб'єктам господарювання зазначають про розумне формулювання роздрібних цін. Держпродспоживслужба працює в посиленому режимі. На Закарпатті створено вже понад 15 моніторингових груп. Вони працюють в кожній територіальній громаді.